Такі, на жаль, це моя відповідальність. Я розумію. Якщо вони прийшли зі мною, то я несу відповідальність. Я це розумію, але я не бачив чогось, коли дехто з них зі мною приходить. Це не стосується точно Мілованова. Він є радником з економічних напрямків. Він крутий спеціаліст. Він дійсно іноді рефлексує, іноді не стриманий. Він зараз дуже сильно допомагає. Правда, я вам хочу сказати, він є радником голови офісу. Щодо Миколи, наприклад, Тищенка, да, він є депутатом партії «Слуга народу». Мені дійсно соромно за деякі його кроки. Він був неправий. І вважаю, він повинен це розуміти. Мені він доросла людина, в принципі, повинен сам нести відповідальність за те, що відповідається. Партія розглядала його питання на засіданні, дали Миколі шанс, тому що я знаю, що у нього є і інші сторони, і він там вболіває за багато речей в Україні. Мені так, напевно, здається. Тому я думаю, що партія правильно зробила, що надала йому ще один шанс. Але, тим не менш, всі ці люди, про яких ви кажете, Дмитро, мають самі дорослішати, так, і мають відповідати за те, що вони роблять. При цьому я ще раз говорю, що я також, на жаль, але я також відповідаю. І це, до речі, б'є по, так скажу вам відверто, і по мені, і по моїй особистості, і навіть якщо бути прагматичним, ми розуміємо, б'є і по рейтингу, і про підтримці людей, по рівню підтримці. Вони не можуть розуміти. Іноді вони, я впевнений, що вони кажуть, де ти їх взяв? Собі на кухні там кажуть, навіщо ти це зробив? Слухайте, це життя. Життя – це виклик. Але все ж таки, я вважаю, що людям треба давати шанс. Але якщо вони беруть хабарі, чи в чомусь такому приймають участь, другий шанс давати не можна. Тому іноді ви бачите серйозні кроки щодо змін тих чи інших людей, урядовців, чи деяких депутатів, які були звільнені з партії «Слуга народу». Очищення, я про це говорив, я розумів, все відбувалось дуже швидко, коли були парламентські вибори. У нас багато потужних, серйозних, дійсно, державних, з державницькою позицією людей, багато класних депутатів. Витримка, великий спротив, великі люди, фінансові групи, багато інших депутатів, інших керівників партії. Вони всі розмовляють з цими депутатами, з цими молодими, які прийшли. Велика спокуса, великі гроші і сильні люди, їх, на жаль, небагато. Це ми розуміємо, небагато. Но в партії «Слуга народу» все ж таки їх більше, ніж в будь-якій іншій партії. І це є правда. І я за це радий, що все одно таке, знаєте, еволюційне очищення Ради відбувається. І наступний парламент буде ще чище. Це важливо. Президентом став, а обіцянки виконати забув. 2 роки офіційно на посаді керівника держави. Здобутки та невдачі президента Зеленського. На стадіонних дебатах божився. І бідність поборе, і війну припинить, а корупціонерів посадить. То де ж ті посадки? Старих на нових. Аж 3 міністрів цього тижня замінили у Верховній Раді. Парламент відправив у відставку міністра охорони здоров'я Степанова, міністра розвитку економіки Петрашка і міністра інфраструктури Криклія. Хто буде на їхніх місцях? Та чи мають чисту біографію? Усе найважливіше у четвер, 20 травня, о 19:15 у ток-шоу «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово і будуть почуті абсолютно всі. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах проєкту.
Львів мовчати не буде.